Удар по заводу шахедів в Татарстані. Працівник офісу президента вкрав 100 мільйонів. Вибухівка у чернівецьких іконах для нового теракту у Москві. Та чому настав кінець секс-вечіркам у Львові? Мене звати Сабіна Обухова, і я розповім вам актуальні новини на цю годину. Україна атакувала завод із виробництва шахедів в Росії. Зранку дрон влучив у виробництво у місті Єлабуга. Підприємство розташоване за 1200 кілометрів від Москви. На ньому збирали дрони «Герань-2», якими щодня тероризує окупант українців. Дрон-завод вон летіла туди на моменти влучання зафільмували працівники підприємства. Користувачі мережі одразу розпізнали у літальному апараті дрон української компанії UG-22 Airborne. Хоча місцеві з усією серйозністю заявляють, то все натівське озброєння. Ці безпілотники були оснащені обладнанням стран НАТО. За інформацією ГУР, унаслідок атаки дронів відбулося руйнування виробничих потужностей заводу. Також у цьому ж регіоні безпілотник влучив у велику нафтопереробну базу у місті Нижньокамськ, який входить у топ-5 найбільших НПЗ у Росії і переробляє майже 9 мільйонів тонн нафти на рік. До речі, на якому саме заводі виготовляють герані, дізнатися було не надто важко, бо директор особливої економічної зони Алабуга, куди сьогодні прилетіло, засвітив виробництво шахедів у місцевих ЗМІ ще рік тому. Соцмережі після такої новини просто таки вибухнули мемами. Українці звернули увагу на величезний розмір дрона та створили низку мемів. Мовляв, кукурудзник – то велика сила, або ж черговий бойовий вихід Арестовича, чи то подарунок від Ані Лорак. Схоже, швидко стане мемом і реакція на атаку українських безпілотників голови Комітету Держдуми РФ з оборони Картаполова. Коли Київ візьмемо, тоді закінчиться безпреділ з безпілотниками, поки будемо продовжувати. А поки окупанти утупають у своїх рожевих і нездійсненних мріях, українські безпілотники нищитимуть ворожі цілі все далі вглиб Росії. Нашій країні вдалося у 10 разів збільшити виробництво безпілотників дальньої дії. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Окрім того, що вони здатні подолати понад 1000 кілометрів, вони ще й обладнані штучним інтелектом. На думку міністра, саме від розвитку безпілотників та швидкості їх виробництва залежить результат війни. Водночас українські сили ППО над акваторією Чорного моря збили один із найдорожчих російських безпілотників «Форпост». Дрон є аналогом турецького «Байрактара» і коштує 7 мільйонів доларів. Він досить великий, може проводити розвідку та нести додаткове бойове навантаження у вигляді двох ракет чи іншого озброєння, щоб вражати наземні цілі. Збройні сили України продемонстрували кадри знищення у бою з найбільшим застосуванням техніки РФ від часу повномасштабного вторгнення. Прорив колони ворога поблизу селища Тоненьке зупинили українські десантники. Росіяни одномоментно втратили 12 танків та 8 БМП. І це ще не все. Мережею шириться момент прильоту високоточної авіабомби «Хаммер» по позиції рашистів в селі Тоненьке. Інформацію про кількість знищених окупантів поки немає, але виглядає дуже епічно.
Греція передасть Україні велику партію боєприпасів. До України вони поїдуть через Чехію. Сума угоди складає 150 мільйонів євро. Боєприпаси надходитимуть із запасів грецької армії, а Збройні сили Греції оцінили їх як придатні до використання. Україна начебто готувала новий теракт на болотах. Принаймні так стверджують росіяни, які на кордоні знайшли 70 кілограм вибухівки в іконах. Спецслужби держави-агресора стверджують, що вибухівка іноземного виробництва була надіслана з України. Перш ніж потрапити до Росії, вантаж перетнув кордон шести держав ЄС. В ікони гексоген начебто запакували на Буковині. Так було знайдено 27 саморобних вибухових пристроїв, 70 кілограм вибухової речовини підвищеної потужності і 91 електродетонатор. Да, надо ще. Ще тебе потрібно туди залізти. Колишнього радника Офісу президента впіймали на розкраданні 100 мільйонів гривень. Так, НАБУ і САП підозрюють екс-радника Офісу президента України і співробітника Служби безпеки Артема Шила у махінаціях на закупівлях «Укрзалізниці». Зокрема, його називають лідером злочинної групи, яка в час повномасштабної війни заробила майже 95 мільйонів гривень на закупівлі трансформаторів. Ну, я ж не білий, пушистий. За матеріалами слідства, із червня по грудень 2022 року Шило через підконтрольних службових осіб забезпечував обрання наперед визначеної компанії постачальника силових трансформаторів за завищеною ціною. Виявилося, що компанію-переможця контролює громадянин Білорусі, який має зв'язки із Росією. Не вийшло. Замовник вбивства Катерина Гандзюк Владислав Мангер хотів уникнути покарання через мобілізацію. Для цього подав до суду листа від військової частини про призов його на військову службу. Та виявилося, що в самій частині про це вперше чують. Лист фальшивий, а вбивць у своїх лавах бачити не хочуть. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки завершив розгляд правок до законопроекту про мобілізацію. Їх було понад 4 тисячі. Наступним кроком у підготовці документу буде складання порівняльної таблиці. Ймовірно, що у зал для голосувань законопроект потрапить 10 квітня. А тим часом в Україні вже розпочалась демобілізація. З 1 квітня Збройні сили України взялись звільняти в запас військовослужбовців строкової служби. Повідомляється, що з фронту додому поїде та кількість осіб, що і призивалась. За винятком військових, які підписали контракт із ЗСУ. Порядна галицька вечірка. Це не про посиденьки за філіжанкою кави і львівським сирником, а про груповий секс. На Львівщині затримали чоловіка, який влаштовував платні оргії. Кожен учасник мав пройти співбесіду із організатором через відеозв'язок. Квиток на пікантну подію коштував від 700 до 3,5 тисяч гривень. За інформацією правоохоронців, під час вечірки учасники вчиняли розпусні дії та вступали у статеві зносини, що в Україні карається законом. Підозрюваний зараз під домашнім арештом, але йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Доставка майбутнього вже працює у Києві, бо місцеві кур'єри навчилися доправляти замовлення, оминаючи столичні затори. До швидкості питань точно немає, та й здається, людям все подобається. Залишається одне питання – чи завжди замовлення приїжджає сухим? Собаки більше не в моді? Українці деталі частіше заводять в якості домашнього улюбленця – порося. Ось такий в'єтнамський кабанчик, наприклад, мешкає в одній зі столичних квартир. Тварина дуже добра і лагідна, розповідає господар. Він постійно слідкує за фізичною формою свого друга, тож просить сусідів його не підгодовувати.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!